Сьогодні 7 років пізніше мій тато ще на фермі коло Гемілтону, хоч вже не працює так тяжко, як давно. А я мешкаю 50 миль від нього у Торонті. Дивно, як то Бог рядит. В старім краю гонор імена фамілії був підтриманий, коли найстарший син перебрав поле від батька. Сам я вже живу зовсім із продажу малюнків. Але, можна так би сказати, я все-таки сповняю прадідний закон. Бо здається, що через цю фільму нема в селі Канаді більш знаної і славної фарми, як Курелика. Історія моєї мами також розширена, бо її родичі були з тих перших українських піонерів, котрі зорали степи Західної Канади і котрих я сьогодні малюю.